Середа, 31 березня, в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Олія б'є рекорди. Стандартна пляшка коштує понад 45 гривень. Чому ціни полізли вгору? Жителя Кам'янського поховали, поки він лежав у лікарні після ДТП. Хто відповість за помилку? На лівому березі у Дніпрі відкриють 3 паркові зони для відпочинку. Коли саме і як виглядають проєкти? Напружена, але стабільна. Так оцінюють ситуацію із COVID-19 на Дніпропетровщині. В області наразі хворіють понад 14 тисяч людей. З них більш ніж половина у середньому та важкому стані. Коронавірус порівняно з першою хвилею став агресивнішим. Тепер результати лікування не залежать від віку та навіть загального стану здоров'я людини, кажуть фахівці. Щодня у стаціонари привозять від 200 до 400 пацієнтів. Ліжок вистачає, повідомляють в обладміністрації. Дніпропетровщина і надалі залишається у помаранчевій зоні карантину. Інших ознак для потрапляння в червону зону в нас немає. Ми витримували всі інші показники. Тому будемо сподіватися, що зараз спрацюють всі фактори. Фактор дій з боку населення по дотриманню карантинних заходів і по контролю держави над тим, що відбувається у суспільстві. Активна кампанія вакцинації, якою ми участвуємо, і медичні працівники активно працюють в цьому напрямку. Щодо щеплень, то понад 16 тисяч жителів області вже вакцинувалися. Щодня приблизно 1000 мешканців Дніпропетровщини отримують ін'єкцію від ковіду. Незабаром у МОЗі вирішать, кого саме у державі імунізуватимуть наступними. 407 українців померли від коронавірусу за добу. Це найбільша кількість із початку епідемії. Водночас додалося ще понад 11 тисяч випадків. 209 із них на Дніпропетровщині. За даними обладміністрації, занедужали 33 криворіжці, 34 жителі П'ятихатського району і по 9 мешканців Новомосковська та Покрова. Нові інфіковані також є у Нікополі, Кам'янському і ще 5 районах регіону. А у Дніпрі виявили 483 нових випадків коронавірусу. Загалом в обласному центрі майже 43,5 тисячі офіційних хворих. Це дані міського департаменту охорони здоров'я. Понад 1000 пацієнтів лікуються у стаціонарах. За добу в місті померли 9 людей. Від 40 за пляшку. Саме стільки коштує олія в магазинах та на ринках. За останній місяць соняшникова стрімко зросла у ціні. Експерти кажуть, це її рекордна вартість за останні 10 років. І вона продовжує збільшуватися. Чому ж здорожчала олія? Та коли стабілізується ціна? Дізнавалась Анастасія Тополь. Це дорого. Для мене це дорого. Пані Ірина вкотре обирає найдешевшу олію. Каже, щотижня у магазині за пляшку просять усе більше і більше. 40 гривень і більше, 45 там. Це. Раніше я брала більше, а зараз літрову бутилку, і то 800 грам там. Ну, дорого, дуже дорого. А от Максим соняшникову використовує не часто, та здорожчання вже помітив. Поки що я существенного удару по бюджету не побачив. Маску покупаю доволі таки рідко, зачастую це відбувається не чаще, ніж раз там в місяць-півтора, поскольку його мало використовую. На ринку олія також подорожчала майже вдвічі. Ріст цін вплинув і на попит, говорять продавці. Вони раніше брали по літр, по 5, по 2, а зараз беруть тільки пол-літра. А зросла ціна, бо погано вродив соняшник. Минулого сезону з очікуваних 16 мільйонів тонн зібрали лише 13. Це, кажуть на олійному заводі, найменший врожай за останнє десятиліття. І так само ця ситуація зв'язана і по масличним, взагалі, по всьому світу. Це мінімальні запаси теж соєвого масла в Америці на сьогоднішній день. Пальмове масло – це мінімальні запаси за останні 70 років. Відповідно, це і запаси нашого підсолнечника, це все сказалось на ціні підсолнечного масла. За прогнозами економістів, вартість олії зростатиме і надалі, адже минулорічних запасів залишилося вже небагато. Ми можемо прогнозувати, що в деякий період вона стабілізується, але це не значить, що вона заморозиться. Може застабілізуватися, як по іншим продуктам питання, темпу дорожання. Тобто, грубо говоря, ми будемо мати там 3% в місяць стабільно. Та
вже з осені олія може здешевшати, кажуть фахівці. Адже цього року соняшника планують засіяти більше, ніж минулого. Через це чекають на рекордний врожай. Анастасія Тополь, Владислав Смичков, Олександр Моренко, Віталій Правдюк. Деталі. На шляху зі зброєю у Дніпрі між таксистом та пасажиром легковика, яким кермувала жінка, виник конфлікт. Водії не поступилися один одному дорогою, через що чоловіки почали битися просто посеред вулиці. Пасажир автівки дістав револьвер та вистрілив. Порушників розборонили і затримали. Під час суперечки ніхто не постраждав. Розподіляли гроші та паювали землю. Так у Кривому Розі пройшла чергова сесія міської ради. Депутати встигли розглянути майже сотню питань, спрямували кошти на зарплатню працівникам двох лікарень. Деталі у Валерії Заярної. Сесійний день почався з розподілу бюджету. Зокрема, депутати виділили майже 3,5 мільйони гривень на зарплати медикам двох лікарень. У мерії кажуть, цим закладам не вдалося укласти договір з Національною службою здоров'я. Аби не допустити закриття медустанов, їх фінансуватимуть із міського бюджету. В нашій роботі ми робимо основний наголос на підтримку основних галузей нашого міста – це освіта, це медицина, а також соціальний захист. Сесії міської ради ми додатково виділили 3 300 000 гривень на виплату заробітної плати 14-ї міської лікарні, а також 2-ї дитячої міської лікарні. Також проголосували за виділення коштів на утримання громадських організацій ветеранів АТО. Зокрема, 1,5 мільйона гривень піде на оренду приміщень, спортивний інвентар та канцелярію. Громадські організації, діяльність їх і напрямки, основні напрямки діяльності пов'язані з популяризацією спорту серед ветеранів, переважно учасників бойових дій на сході України, залучення ветеранів до спортивних занять спорту, до участі в спортивних змаганнях, також підтримки і проведення заходів для підготовки спортивних змагань. А ще говорили про грошову компенсацію замість земельних ділянок для атовців. Та це питання депутати вирішили не вносити у порядок денний. Тож тим, хто відмовляється від землі, про таку можливість слід поки забути. Я спілкувалася з багатьма ребятами. Ребята сказали, що давайте ви не будете нарушати Конституцію України і не лишати права. Дехто приводить приклади 5 міст, які прийняли програму щодо компенсації виплат замість земельних ділянок надання компенсації. Я вам скажу, із 5 міст я з усіма спілкуюсь. Єдине, хто правильно зробив, це місто Кропивницький. Наступного разу депутати зберуться на сесію 28 квітня. Валерія Заярна, Віктор Степанов. Деталі. На в'їзді у Підгородне збили пішохода. Водій не встиг загальмувати, а чоловік від отриманих травм помер на місці. Попередньо він переходив дорогу не за зеброю. Деталі аварії встановлює поліція. Живий мрець. Мешканець Кам'янського Богдан Власюк 3 роки тому потрапив до реанімації після аварії. Потім кілька місяців лежав у стаціонарах та за рік дізнався, помер у лікарні. Ба більше, у тій, де ніколи не був. Як таке могло статися? І чи є шанс формально повернутися з того світу? Дізнавалися наші журналісти. Чашечок тут немає, там уже збирали, на шурупах все було. Десятки шрамів від кількох операцій. 3 роки тому Богдан Власюк мало не загинув у моторошній аварії. Понад тиждень був у комі. Мотоцикл їхав, там зафіксували на скорості 154 км в час, він мене збив. Я летів 19 метрів і залишився живий. Та за документами – небіжчик. У руці Богдана – лікарський висновок про власну смерть. Крововилив в мозг. Що його поховали живцем, дізнався випадково. Мати пішла по довідку в пенсійний фонд. Та там пані Любов назвали шахрайкою і вигнали. Там сама головна керівниця каже, ви чого тут ще кіно розігруєте? Ви знаєте, що у вас син помер? Нам прийшла звірка в пенсійний фонд на пенсіонерів. Як це ви не знаєте? Та він каже, живий. Я взагалі такий чоловік немнітельний, мені просто було весело. І цікаво, де я похоронений, щоб поїхати хоч сфотографіруватись на могилі. І все.
Почали з'ясовувати, як так вийшло, і виявилося. Смерть зафіксували у Дніпрі. Богдан Власюк, буцімто, помер у стаціонарі міської лікарні наприкінці 2019 року. Хоча у той самий час, стверджують рідні, чоловік був удома у Кам'янському, готувався до чергового курсу реабілітації. Ні в медзакладі, ні в міському управлінні охорони здоров'я на наші запити не відповіли. Пояснити, як живу людину відправили на той світ, погодилися в обласному департаменті. Туди був доставлений громадянин В без ознак свідомості. Він загинув потім в лікарні. В кишені, крім справки від МСЕК, ніяких документів не було. Тому його поховали з цим прізвищем. А місцевий РАЦ видав свідоцтво про смерть. В управлінні юстиції від коментарів також відхрестилися. Хоча це ще медикам слід було залучати правоохоронців, каже адвокат Артем Шахторін. Аби ті з'ясували, кого саме поховали. По справке МСЕК невозможно встановить личность. Я считаю, что это просто была ошибка, либо халатность медперсонала. Можно в судебном порядке установить факт того, что он жив, все документы есть. То есть все его там родственники, соседи, они могут выступать в суде в то же место проживания, где был один, где был второй. Та суд заяву від Власюків прийняв лише з третьої спроби. І на жодне засідання їх поки не запрошували. Карантинне, суддя заболів, щось там ще. Та Богдан Власюк надії не втрачає. Твердо вирішив, коли його смерть за документами скасують, відсвяткує ще один день народження. Другий раз родився, чи третій вже даже. Не забуду цей день ніколи. Андрій Замковий, Всеволод Прокоф'єв та Денис Карпенко. Деталі. Уже після зйомок сюжету стало відомо, що Богдан Власюк більше не вважається мертвим. Суд визнав помилку. Тепер чоловік має звернутися до РАЦУ, аби там анулювали свідоцтво про його смерть. 100 тисяч історій – це голоси мирних, які постраждали від бойових дій на Донбасі. Триває унікальний проєкт фонду Ріната Ахметова, що відображає трагічні долі мешканців Донбасу. Одна з них – переселенка із Широкіного Лариса Рябцева. Жінка залишилася без всього та зараз живе у Маріуполі. Її історія – далі в сюжеті. Мені дуже хочеться плакати. Лариса Рябцева зі сльозами на очах згадує страшні роки війни на Донбасі. Жінка залишилася без будинку за одну мить після обстрілів у Широкиному. Із собою взяла тільки ікону та вазу. А це що залишилося від мого дому? Це ще 16 рік. Вона понад півстоліття пропрацювала у школі вчителькою. У руках переселенка тримає рідкісні світлини мирного життя рідного села, які зробили її учні. А то не можна передати. Люди працювали, школа працювала, сільрада працювала, лікарня працювала. В общем, люди жили. Коли почалися масивні обстріли у Широкиному, у 2015 році Лариса Рябцева ще залишалася на робочому місці. Гадала, що зможе пережити страшні часи. Ми під парти або спускаємося вниз. Отак прожили ми 6 місяців. Не було часто світла, газу, не було взагалі ні продуктів харчування. Згодом із дочкою намагалися виїхати з Широкиного, але не встигли на евакуацію. Тож довелося йти пішки майже 10 кілометрів до сусіднього Бердянського. До Маріуполя жінку вивіз її учень. Земля дрожала так. Горіли дерева, горіли сади, горіли хати, гинули люди. Історія Лариси Рябцевої залишиться в музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Це тільки тот, хто бачив, поймуть ось цей ужас. Треба доносити людям правду, те, що було на самом деле. Музей «Голоси мирних» – це проєкт світового масштабу фонду Ріната Ахметова, метою якого є розповісти людям із різних країн про події на Донбасі, а також про те, що пережили мирні жителі під час збройного конфлікту. Це буде найбільший архів відеоісторії України. Каждая история имеет значение. Мы уверены, что любая, даже самая маленькая история человека, пережившего войну, мирного, пережившего этот вооруженный конфликт, цена сама по себе является большой. Но вместе эти истории создают огромную, очень важную, я бы сказала, неоценимо важную историю мирных, переживающих вооруженный конфликт на Донбассе. У музей фонд Ріната Ахметова «Голоси мирних» до 2025 року планують зібрати 100 тисяч свідоцтв людей, які постраждали внаслідок збройного конфлікту на Донбасі. Голос життя Лариси Рябцевої залишиться у спадок для майбутніх поколінь. Жінка сподівається, що встигне дочекатися миру та повернутися додому.
Встать на колени перед воротами своего дома. Пойти на могилы к своим близким и попросить у них прощения, что я не убирала эти могилы сколько лет. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Юлія Грановська, Сергій Макартичан. Деталі. Пожежа у приватному секторі. О пів на шосту ранку на вулиці Іванова в селищі Радушне зайнявся одноповерховий будинок. Запалало у спальні. Вогонь швидко поширився всіма кімнатами. Згоріли меблі, полум'я пошкодило стіни та підлогу. Вдома була власниця у селі, пенсіонерка. Вона прокинулася від запаху диму. Жінка встигла вийти на вулицю та викликати рятувальників. Ніхто не постраждав. Без світла лікарні, дитячі садочки, військові частини та навіть поліцейські відділи. Уже 1 квітня електроенергію можуть відключити майже 2,5 тисячам установ у всій країні. Це кожен четвертий бюджетний заклад. Усе через те, що не уклали договорів із постачальниками електроенергії. Мали на це 3 місяці, але не зробили. За 2 дні розв'язати проблему кожна окрема лікарня чи садочок не встигне. Бо ж потрібно і тендер оголосити, і документи підписати. Уся процедура зазвичай триває до 2 місяців. Експерти кажуть, втрутитися має Кабмін. Треба, щоб урядовці дали закладам додатковий час на те, аби ті знайшли своїх постачальників. На сьогоднішній день Кабінет міністрів має внести зміни в один із своїх актів, який дасть можливість створити певний буфер по часу для цих суб'єктів. А в подальшому ці суб'єкти мають докласти максимум зусиль для того, щоб провести тендери, обрати собі постачальника і укласти з ними відповідний договір. Міністерство енергетики вже розробило і подало до Кабміну проєкт постанови. Пропонується дозволити організаціям без проведення тендерних процедур із закупівлі електроенергії укладати договори на постачання електричної енергії з постачальниками універсальних послуг. Прес-служба Міненерго. Зони для відпочинку, дитячі майданчики та перший у місті скейт-парк. У Дніпрі реконструюють одразу 3 паркові зони на лівому березі. Усі роботи обіцяють завершити протягом цього року. Як виглядають проєкти та що про оновлення, кажуть містяни. Софія Москаленко далі. Значить, цей парк з хорошими дорожками, з зеленью. Такий сквер біля свого будинку хоче побачити Олена. У жінки є діти і онуки. Тож, каже, мають бути зони і для відпочинку, і для гри. Безконечно літом все це засихає, ця трава, щоб вона була з полівом, щоб вона була зелененька, щоб не було ніяких ларьочків, магазинчиків і було багато лавочок, де можна посидіти. Про зелень та лавки мріє і Станіслав. Каже, на проспекті Слобожанському таких місць украй мало. Дорожки, скамеечки были, чтобы можно было пенсионерам сесть, посидеть. А раньше было неухожено. Мусор. Не тільки лавки і доріжки, але й дитячі та спортивні майданчики. І все це без розподілу на зони, аби люди різного віку могли відпочивати разом. Ми бачимо, що тут є і спортивні елементи, тобто будь-який возраст знайде собі час для припровождення. Вот для самых маленьких резиновое покрытие, которое антитравматическое, позволит деткам уберечь свои коленки и локти от травм. Здесь будут столы для семейного отдыха, просто посидеть за столами. Будут шезлонги полежать под солнцем, будут гамаки, чтобы покататься в тени, будут качели семейные и детские. Архітектор додає, над проєктом працювали рік, коли розробляли, орієнтувалися на зовнішній вигляд прибережного скверу. Тут висидять 240 дерев – це клени, сосни, сакури та платани. Крім того, 8 тисяч кущів. Площа майбутнього скверу – майже 2 гектари. Підрядник каже, поки що виконують підготовчі роботи, утрамбовують ґрунт, наступного тижня прокладатимуть систему поливу. Та, незважаючи на це, завершити проєкт обіцяють у термін – уже в серпні цього року. Загалом на проєкт витратять близько 100 мільйонів гривень. А це перехрестя вулиць Калинової та Образцова. Тут у вересні минулого року міські чиновники радились з жителями, як краще організувати простір. Вирішили будувати фонтан та кінотеатр під відкритим небом. Утім, когда мы сели в главном архитектурном управлении для обсуждения, то есть как бы этого вопроса, сказали, что пока некому возглавлять этот процесс. Та запевняють, вже у травні тут розпочнуть роботи. Побудують дитячий майданчик, висадять дерева та встановлять освітлення. Как бы удобнее для детей
То есть выйти с детьми погулять – это очень прекрасно. Вартість проєкту – 10 мільйонів гривень. І завершити його обіцяють до кінця року. А от у сквері Усачова вже закінчили перший етап реконструкції. Зараз тут є дитяче містечко, доріжки та майданчик для вигулу собак. Цьогоріч планують зробити перший у Дніпрі скейт-парк на місці старого фонтана. Також додати зелені зони і лавки. Коли з'явиться скейт-парк, є ідея віддати його на розкраску стріт-артерам. І, будь ласка, причому я навіть, я думаю, так і поступимо, не буде ніякої цензури. Ну, в рамках законодательства, разумеется. От 8 лет уже им здесь делать нечего, только ломать разве что. А на скейт, я думаю, они очень будут с удовольствием и на самокатах, и на скейтах будут рады дети. На другий етап реконструкції витратять 25 мільйонів гривень. Буде ще й третій – спортивний. Побудують футбольний, волейбольний та баскетбольний майданчики. А також облаштують місця для гри у малий теніс і столики для шахів. Та все це наступного року. Софія Москаленко, Євген Дрозд, деталі. Амбулаторії – житло для лікаря в одному місці. У Богданівці будують новий медзаклад. Його зводять з нуля на кошти з обласного і державного бюджетів. У приміщеннях буде перев'язувальна, ординаторська та лабораторія. Закупили телемедичний комплекс для онлайн-консультацій з колегами. У цьому ж корпусі будують житло для сімейного лікаря. Дві спальні та кухню-вітальню. Для амбулаторії вже закуплене все необхідне обладнання. Зокрема, обладнання для лабораторії, обладнання для малюків ваги, ростоміри, а також придбаний автомобіль сімейного лікаря. Село большое, населення у нас тут доволі розбросане, скажімо так, і вторая би амбулаторія не помішала. Людей много, обращається много, нагрузка в рази менше стане, якщо хтось сюди прийде. І це всі новини у випуску. Більше інформації ви знайдете на сайті 34.ua. На все добре!